дуже подобається. Дуже гарно побачити культури різні і свою, в першу чергу, культуру українську. Я би з задоволенням сфотографувався з різними національними костюмами, країнами. Так, було б цікаво. Хмельничанин Андрій каже, не вперше відвідує хореографічний фестиваль. Цього разу фестиваль-конкурс народної хореографії об'єднав учасників з 6 країн. Організовувати його допоміг Український культурний фонд, каже начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Романсюков. Цьогоріч представлено 6 країн-учасниць з Україною. Приємно, що у нас є гості з інших континентів, тобто колектив з міста Сантьяго, з Чилі, у нас є колектив з Литви, з Польщі, відповідно, турецький колектив, який був фіналістом «Туреччина має талант». Ну і сьогодні доїжджають до нас вірмени, це колектив «Аракс», який працює при почесному консульстві Вірменії. Від європейських фестивалів сюди додали те, що колективи виступають зі своїми програмами і у соціальних закладах обласного центру. Вчора було 5 концертів у соціальних закладах міста, сьогодні вірменський колектив буде мати ще у одному соціальному закладі свою концертну програму. Уже сьогодні, 14 червня і завтра, 15-го, у нас будуть карнавали культур. Тобто також нова така форма концерту, де ми зможемо побачити по презентації 3 країн і, відповідно, майстер-класи з їхніх фольклорних танцювальних рухів. І, відповідно, буде фудкорти тематичні, де ми зможемо покуштувати кухні цих країн. Національні костюми, маски – це представлено на цьогорічному фестивалі. Відвідувачі можуть фотографуватись з учасниками фесту на фотозонах, де представлені країни-учасниці заходу. За словами Артема Ромасюкова, завершить фестиваль український народний танець «Гречаники» у виконанні усіх колективів, які представлені у фестивалі. Тетяна Воростова, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр».